Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини і у цьому випуску про таке. Чоловік підпалив власну квартиру у багатоповерхівці на вулиці Галицькій у Тернополі. Новий клас вартістю 199,5 тисяч гривень відкрили у Теребовлянській спеціалізованій школі-ліцеї. Пакунки малюка вартістю 5 тисяч гривень кожен батькам немовлят почнуть видавати з 10 вересня. На Тернопільському стадіоні відбулось тренування жіночої збірної України з футболу до кваліфікаційного матчу Кубку світу 2019. Сьогодні на вулиці Галицькій у Тернополі в квартирі багатоповерхівки трапилася пожежа на третьому поверсі. За словами речника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Даніліна, повідомлення про подію надійшло до чергового пожежно-рятувальної служби близько 11 години. На місце виїжджали дві пожежні машини. Мешканця квартири, чоловіка приблизно 60 років, доправили в університетську лікарню з отруєнням чадним газом. Його оглянули медики. За словами головного лікаря Василя Бліхара, від госпіталізації чоловік відмовився і покинув медзаклад. На місці події була Соломія Струс. Ми зараз перебуваємо на вулиці Галицькій, 52. За моєю спиною будинок, у якому трапилась пожежа. Звідси навіть видно, що обгорів балкон однієї квартири і балкон квартири, що над нею. Це квартира номер 74, де виникла пожежа. Двері помешкання ніхто не відкриває. Першим побачив дим і викликав пожежників сусід з четвертого поверху Василь Киричук. Я був на вулиці, зайшов додому, почув запах диму і виглянув вікно, подивився, що піді мною починає якийсь дим з'являтися. То я зразу побіг туди до квартири, почав дзвінок дзвонити і телефонувати на 101. Викликав пожежну. Бо я вже вийшла, я вже почула дим, просто що вже в нас в хаті був дим тут. От, і я вже виглянула так з балкона, дивлюся, що там вже пожарні отут, і вони вже почали ходити ніби тут по квартирам, хто є, і вже нас так виводити почали. Його знайшли самого вже під дверима, він лежав. Як вже вибили двері, то він вже лежав сам. Ну він п'яний, бо він тут ходив, вже його випустили з лікарні. Всі говорять, що це він підпалив. І невістка казала, що він погрожував, що це він підпалив. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Речник Нацполіції області Андрій Василик прокоментував причини виникнення пожежі так. Попередньо можемо сказати, що там квартира, яка горіла, і проживали чоловік з дружиною. Чоловік і був тією особою, який підпалив ту квартиру. В зв'язку з таким сімейним конфліктом, там якісь виник між ними. Сьогодні у сільських школах та школах райцентрів області відзначили перший дзвоник. У перші класи області пішли 12,5 тисяч першокласників. В області є 753 класи, про це нам повідомила начальник обласного управління освіти Ольга Хома. У Теребовлянській спеціалізованій школі-ліцеї сьогодні відкрили новий клас, який коштує 199,5 тисяч гривень. Як повідомила начальник відділу освіти Теребовлянської міськради Світлана Климко, усі 12 шкіл Теребовлянської громади забезпечують партами. Підручників для першокласників поки немає. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. У Теребовлянській спеціалізованій школі-ліцеї відкрили класну кімнату першокласників за новими стандартами української школи. Сьогодні за парти сіли 26 дітей. Першокласниця Івана Волошук у новому класі сидить за другою партою. Мені подобається клас і парта. Я дуже хочу навчатися у цьому класі. Класним керівником першого класу, який вчитиметься за стандартами нової української школи, є Світлана Дубинська. Сьогодні перший раз діти зайшли. Це для них було несподіванкою, тому вони, можливо, так і ще й себе поводять, бо все нове. Нова українська школа зовсім по-новому бачить життя першокласника. Діти розкуті, багато нового дізнаються, їх не лякають оцінки. Підручників, на жаль, ще немає, а деякі зошити ми вже придбали, і діти будуть мати можливості вже вчитися. Також у класі англійської мови створили першокласникам куточок усамітнення. Навчатиме англійської першокласників Леся Ямелинець.
Створений спеціально куточок усамітнення для дітей, яким потрібна допомога у вивченні англійської мови. Це як і для дуже дітей здібних, так і для дітей, яким потрібна допомога вчителя. Кабінет розділений на декілька зон. Це є зона усамітнення, зона вчителя, зона відкриттів, що сприяє кращому навчанню учнів. І ми маємо можливість залучити до роботи учнів різних рівнів. Для учнів першого класу спеціально придумані парти таким чином, щоб діти могли працювати в групах. Адже головне вміння 21 століття – це комунікація і співпраця один з одного. Теребулянській громаді є 12 закладів загальної середньої освіти. З них створено три опорних школи. Виділено на 12 шкіл, на поточний ремонт виділено приблизно по 200 тисяч гривень. В Теребулянську школу номер 2 виділено 380 тисяч, Теребулянську школу номер 1 виділено 600 тисяч, Кровінківська школа 189 тисяч, Підгаєцька школа 168 тисяч, Плебанівська школа 178 тисяч, Лошнівський опорний заклад 197 тисяч, Ласковецька школа 198 тисяч. На цей клас виділилося 199 тисяч 548. Кожна дитина отримує особисту парту, антисколіозну, регулюючу, і вона має своє особисте персональне місце до праці, до навчання. Богдан Баденчук, Андрій Прокопів. Новини. Усі школи Тернополя і області будуть забезпечені підручниками для першого класу з 15 вересня, каже начальник управління освіти і науки області Ольга Хома. Пакунки малюка завезуть на Тернопільщину після 10 вересня. Матері, які народили на початку вересня, отримують цю соціальну допомогу вдома, розповів директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. У другій половині вересня пакунки малюка вручатимуть батькам під час виписки у пологовому будинку. Планується, за інформацією Міністерства соціальної політики, поставку в область від управління ООН, управління проектами, планується після 10 вересня таких надходження пакунків малюка. Разом з тим, ті діти, які народилися з 1 вересня і вже будуть виписуватися батьки цих дітей додому, то вони будуть писати заяву. Це перинатальний центр «Мати і дитини». Тут сьогодні виписують матерів, які народили 1 вересня. Ми зараз знаходимося в обласному центрі «Мати і дитина» в післяпологовому відділенні. Від 1 вересня до 3-го, донині до 4-ї години, тут народилося 15 діток. Матусі, які народили 1 вересня, сьогодні виписуються своїми малюками і пишуть заяви про видачу пакунка малюка. Ми народили нашого хлопчика 1 вересня в 4-й годині ранку. Сьогодні з нами говорив юрист на рахунок допомоги пакунок малюка. Поки що їх немає. Нам запропонували написати заяву на отримання цього пакуночка. Орієнтовно після 10-го числа сказали, що будуть через соцбез отримувати дану допомогу. Будемо очікувати. Цей пакунок взагалі це дуже хороша допомога для майбутніх мам і теперішніх мам. Там дійсно є необхідні речі, які потрібні для дитятка, для мами, для перших днів перебування дитинки. До свого малюка ми вже деякі речі придбали необхідні, а так як ми знали про цю програму, то також очікуємо на цю пакунок малюка. Я думаю, що все буде все гаразд, все добре. Новонароджений Дем'ян Щепанкевич отримає свій пакунок малюка вже вдома. На сьогоднішній день я провела бесіду зі всіма жінками, які народили цей період. Субота, неділя, понеділок. Роз'яснила їхні права. Вони написали заяву про те, що вони бажають отримати пакунок малюка. І ця заява буде скерована у відділі соціального захисту по місцю їхнього постійного проживання. З 10 вересня цього року планується совмісно разом з відділом соціального забезпечення видавати при виписі мам з пологового будинку, будуть видаватися на руки допомога пакунок малюка. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини.
Зазначу, раніше планували, що пакунки батькам немовлят вручатимуть з 1 вересня. Це соціальна допомога, яку зможуть отримати батьки, родичі або патронатний вихователь новонародженої дитини. Вартість одного пакунка – 5 тисяч гривень. У нього входитиме 25 речей, зокрема одяг, підгузки, рушники, термометри, шампунь, плед і ножиці. Таке рішення 20 червня цього року прийняв Кабмін, мотивуючи тим, що дитина із перших днів життя має отримувати усе необхідне, незважаючи на рівень матеріального забезпечення батьків. Інклюзивно-ресурсний центр сьогодні відкрили у Гусятині. Його створили для 45 дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років, які живуть у Гусятинському районі. Про це нам повідомила начальник обласного управління освіти Ольга Хома. На цих кадрах ви бачите облаштовані кімнати для розвитку дітей. Тут є кабінет фізичного розвитку, кімната соціальної адаптації і куток дружніх долоньок. Планується роботу, власне, 8 спеціалістів. Це логопеди, психологи, дефектологи, реабілітатори, які, власне, будуть працювати з дітками з порушенням опорного апарату. Також протягом місяця ми плануємо відкрити 19 інклюзивно-ресурсних центрів. На наступний тиждень ми плануємо відкрити 2 – це у Кременецькому районі і Шумському районі. Також готовий до відкриття і в Збаражі, але зрозуміло, що ми за планом для того, щоб показати всім, що таки реформа освіти триває і надзвичайно велика увага приділена діткам з особливими освітніми потребами. Тому це надзвичайно важливе питання і ми хочемо бачити тих діток, які б хотіли там навчатися, реабілітовуватися і мати можливість працювати з тими спеціалістами, яких вони направду потребують. Хочу зазначити і той важливий момент, що вони мають можливість навчатися і отримувати допомогу на місцях. Адже раніше вони приїжджали у місто Тернопіль, де була обласна психолого-медико-педагогічна консультація, яка на сьогоднішній час ліквідована в зв'язку з тим, що такі інклюзивно-ресурсні центри мають бути створені на місцях. За словами Ольги Хоми, у Гусятинському районі мешкає понад 180 дітей, які потребують реабілітації в інклюзивних центрах. Загалом в області є понад 1800 дітей з особливими освітніми потребами. На Тернопільському стадіоні відбулось тренування жіночої збірної України з футболу до кваліфікаційного матчу Кубку світу 2019. О 18-й годині підготовку до змагань розпочала команда Угорщини. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. О 17-й годині тренування розпочинає національна жіноча збірна України з футболу. Це останній матч у відборі до чемпіонату світу у групі. На жаль, ми втратили шанси. Але остання гра вдома. Хочемо показати гарну гру на хорошій ноті, закінчити цей відбірковий цикл. Передігрова тренування, в принципі, стандартного характеру. Відчути покров, як стелиться м'яч, як відскок. Зробити комунікації, командних дій, гра в захисті, вихід захисту. Тобто такі стандартні речі, які робляться в передігровий день. Якщо турнірна стратегія, то вона якби так не має під собою якогось підґрунтя, тому що ми вже третє. Але рівень національної зміни – це завжди є результат. І тому максимальне якби так напруження цієї гри, тому що суперник, команда Угорщини, досить високої кваліфікації, середнього рівня, європейського, але має в своєму штабі три гравці топ-рівня кращих команд Європи, Вольсбурга, Байера. Ось тому очікуємо досить напружену гру тактик, гру характер, гру індивідуальності. На Тернопільський міський стадіон прибула жіноча збірна Угорщини. Українська команда дуже сильна. Українська команда в Угорщині гарно зіграла матч. Ви знаєте, що на 92-й хвилині був забитий гол, і це ускладнює нашу гру. Безумовно, ми вибирали тактику, але я не відкрию. Ми вивчали її з матчу з Україною. Дякую.
Кваліфікаційний марш Кубку світу 2019 серед жіночих збірних Україна-Угорщина відбудеться завтра на Тернопільському міському стадіоні о 18-й годині. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. І на завершення про погоду. До кінця тижня на Тернопільщині протримається спека. Позначки термометра коливатимуться від 26 до 28 градусів вище нуля. У четвер температурні показники дещо знизяться. Детальніше про це телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Цей тиждень ми будемо знаходитися в малоградієнтному баричному полі пониженого атмосферного тиску. На завтрашній день мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 11-16 тепла, вдень 25-30. По Тернополю на ніч 12-14, на день 26-28. 5 та 6 вересня погодні умови області буде визначати нестійка повітряна маса чорноморського походження. Очікується мінлива хмарність, місцями по області невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. Східний вітер слабкий, 3-8 метрів за секунду. Нічна температура повітря 5 вересня 11-16 тепла, денна 23-28. З 6 вересня очікується поступове зниження температури повітря, особливо в денну пору доби. Буде на ніч градусів 10-15, на день 21-26. Це були новини понеділка. Завтра о 7:30 інформаційний день. Разом із вами розпочинатиме моя колега Соломія Струс. Я ж прощаюся із вами, бажаю мирного вечора і до зустрічі тут завтра.